Чимало пожеж стається на Закарпатті, серед них лавова частка і через підпали. Зокрема, горіли аптеки, ресторани, магазини. Щодо останніх, то декілька випадків фіксувалися і в Мукачеві. Всіх їх розслідує поліція. Відкриті кримінальні провадження. За фактами, які розслідуються за ознаками частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу, у поліції Мукачівського відділу відкриті кримінальні провадження. За усіма фактами проводиться розслідування, відомості відповідно внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Правоохоронці у ході розслідування спілкуються із потерпілими, з'ясовують, чи мали вони конфлікти, і встановлюють коло причетних осіб. За цією статтею покарання передбачене у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 15 років. Ми поспілкувалися із мукачівцями і запитали, хто, на їхню думку, причетний до підпалів і кому це вигідно. А за чого? Навірно, розборки. Ну, я навіть не знаю, кому це вигідно. Видно, щось не поділили її. Зате підпалювали, рахували, що так має бути. Може бути конкурентом, я так думаю, бо іначе кому? Убрати конкурента з дороги. Підпал, значить, потрібно відновлювати те, що підпалили. А вони в це час починають.